Майже півсотні студентів 17 областей України завітали до Харківської облдержадміністрації, аби поспілкуватися з головою області Юлією Світличною. Зустріч проходила у неформальній атмосфері. Про що йшлося і які запитання ставили молоді люди губернатору, знають наші кореспонденти. Чи важко жінці бути управлінцем? Які місця найбільш подобаються і надихають? Як студентство впливає на розвиток регіону? Такі та чимало інших питань задавали студенти під час неформальної зустрічі з головою Харківщини Юлією Світличною. Губернатор охоче відповідала всім. Завжди приємно спілкуватися із молодими, тому що коли ти доторкаєшся до енергії, енергія заряджає тебе. Молодь – це енергія. Тому я дуже рада, що і радію з того, що енергійні, амбіційні, молоді, фахові згодом люди будуть змінювати нашу державу, і це не пусті слова. Ви знаєте і бачите, що зараз кожна молода людина може знайти для себе той шлях, до якого вона прагнула, мріяла і яким йшла. Можна досягнути вершин, можна з певненістю розраховувати на місце роботи, особливо за фахом, чого не було, мабуть, до цього більш ніж 20 років. І сьогодні в достатньо молодому віці можна займати відповідальні посади, займатися відповідальною справою. Учасники зустрічі – студенти вишів з 17 областей України, всього 46 чоловік. В рамках акції, організованої громадською організацією Global Office, молоді люди відвідують різні куточки країни, аби дізнатися про кожний регіон більше, ніж пишуть в підручниках, і розвіяти хибні стереотипи. Це програма, яка стартувала 2 роки тому, і вона покликана сприяти внутрішній інтеграції в Україні. Ми закликаємо активну молодь більше подорожувати, руйнувати регіональні стереотипи і навчатися командній роботі. Ми зустрічаємося з бізнесменами, активістами, військовими. Зараз ми зустрілися з головою обласної адміністрації, і це саме те, чого ми прагнемо – показати кожному учаснику та учасниці, що в Україні можливо все, що ти можеш вивчити свою спеціальність, отримати її і стати успішним в кожному місті. Чимало нового для себе дізналися про Харківщину, гуляючи вулицями міста. Діляться враженнями молоді люди. Адже до цього візиту багато хто уявляв Харків винятково урбаністичним промисловим центром без мальовничої архітектури та з малодинамічним культурним життя. Але зустріч з губернатором Харківщини Юлією Світличною розвіяла ледве не найрозповсюдженіші стереотипи про те, що відповідальні управлінські посади можуть обіймати переважно чоловіки, і що влада зазвичай закрита і недоступна для пересічних українців. У мене зруйновано насправді, я думаю, що в студентів також декілька стереотипів. Перший – це власне те, що жінка може бути головою обласної ради, обласної державної адміністрації. А друге – те, що власне люди, які працюють на нашу державу, можуть бути відкритими. Ну, ми дуже цінуємо те, що ми змогли зустрітися з пані Світличною, тому що зазвичай у мешканців нашої країни є стереотип, що влада дуже закрита від людей, і це неможливо. Мені здається, це теж дуже важливо, це відкритість влади, про яку ми зараз говоримо. Тому такі зустрічі дуже важливі для молоді. Вони показують, що мерами міст, губернаторами, президентами є звичайні люди, які просто взяли в певний момент на себе більше відповідальності. А от Дарію Семічкіну, студентку Херсонського педагогічного університету і майбутню журналістку, вразила не тільки відкритість голови Харківщини, а й її готовність слухати та дослухатися до молоді. Коли немає ніякої межі між, знаєте, я чиновник, я отак бачу, а ти молодь, ти нічого не знаєш. Під час зустрічі зі студентами Юлія Світлична розповіла деякі факти про область і місто, відзначивши, зокрема, і те, що молодь є доволі потужною рушійною силою у житті Харківщини, яка по праву називається студентською столицею України. Після спілкування учасники зустрічі зробили спільне фото. На Харківщині молоді люди перебуватимуть впродовж тижня. Ольга Шевченко, Дмитро Позняков, Вечірні новини. Супер.